Звільнення Олега Сенцова та інших політичних в'язнів Кремля вимагає весь світ. Про це напередодні заявив Петро Порошенко. Президент наголосив, що лише об'єднання позиції українців та міжнародної спільноти допоможе повернути додому усіх незаконно ув'язнених в Росії. Я також хотів би сьогодні згадати ще одного митця, який зараз перебуває в в'язниці в Росії. Лише за те, що він відмовився здати український паспорт. Лише за те, що він дуже любить Україну. Його ім'я Олег Сенцов. І я також думаю, що наша з вами, ми тут разом, можемо висловити слова високої солідарності з усім світом, який вимагає від Путіна негайного звільнення Сенцова і всіх політичних в'язнів, які запроторені за грати в Російській Федерації і на окупованих територіях.